Лучанка Анна Романенко веде безпритульну собаку, якою опікується на вакцинацію та стерилізацію. Дівчина підгодовує тварину, яка живе на вулиці Ківерцівській. Вона дуже хвилюється, тому що цей песик дуже не з легкою долею. Вона боїться лікарів, вона боїться чужих собак. Але цей стрес і для неї, і для мене. Але все буде добре. Стерилізація тварин домашніх або там безпритульних – це чудова, класна ідея. Якщо немає можливості, то можна цією процедурою скористатися зараз, поки є волонтери, які можуть це зробити. Собачки не будуть розмножуватися, не будуть з'являтися нові безпритульні песики, котики. Протягом 5 днів у Луцьку стерилізували 40 тварин, каже адміністраторка команди Олена Сушко. Сьогодні в нас день самопривозу, тобто ми працюємо зазвичай з безпритульними тваринами, але по п'ятницям в нас йде допомога опікунським тваринам. Тобто, якщо людина взяла тварину з вулиці, але, на жаль, не має за свій кошт можливості стерилізувати її, то ми таким людям допомагаємо саме в п'ятницю. І нам сьогодні привезли вже 18 тварин. Безпритульних собак та котів відловлюють по всьому місту, говорить ловець тварин Віталій Столярук. Простерилізовані, провакциновані, і зараз вони їдуть на місце свого відлову, де були відловлені. Ветеринар Дмитро Чернецький показує мобільний хірургічний блок. Лікар каже, нині станом на 11-ту годину зробив 5 операцій. Це наша мобільна клініка, в ній проводяться всі операції. В основному це аварія-гістерктомія, тобто видалення репродуктивних органів у тварин, стерилізація, як кажуть в народі, і вакцинація від сказу обов'язково. Це наш робочий стіл. Тут у нас інструменти стерилізуються, перчатки, тобто шовний матеріал, кран – все для комфортної роботи нашої клініки. Стіл, який фіксується під кожну висоту лікаря. Ну і, в принципі, так ось і працюємо. У нас є все необхідне, все в стерильних умовах. Так, і зараз я буду готувати набір на стерилізацію котика. Маніпуляції безпритульним тваринам роблять безоплатно. Представники Міжнародного благодійного фонду працюватимуть в обласному центрі до 27 червня. Директорка КП «Ласка» Оксана Богданюк каже, на 3-тижневе перебування волонтерів у Луцьку з міського бюджету виділили майже 100 тисяч гривень. Це проживання, харчування і доїзд до робочого місця. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.